Ті самі харківські світанки, які просто розлетілися в TikTok. Як людина, яка живе від цього місця приблизно 20 хвилин, розповідаю, де, як і що знаходиться. Місто Зміїв, Харківська область, приблизно 40 хвилин на машині від Левади. Сьогодні сама була на світанку, і сонце вже почало підійматися десь о 6. Якщо з Харкова їдете, о 5 вже точно треба виїжджати. Світанок зустрічала саме там один раз цією весною, і там взагалі не було жодної людини. Сьогодні там була велика толпа, багато машин. Знайти класний кадр без людей важкувато, але зможете там пройтися трошечки далі. За стрілку вже на місці зрозумієте, де, що і як. На зворотньому шляху, якщо хочете випити кави, є непогана кав'ярня біля АТБ, якщо дивитися так на АТБ справа. Так, це не кав'ярня третьої хвилі, але також кава дуже смачна, є десерти різні. Я дуже рада, що інші блогери діляться такими гарними місцями в TikTok. Я особисто обожнюю проводити час на природі, і це моє дійсно улюблене місце. Побувайте там і зрозумієте мене. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки. Па-па.